Травня Україна отримає від Великої Британії сотню ракет для ППО. 80 літальних апаратів уже відправили, і ще 20 мають надійти. Повний звіт допомоги оприлюднив тамтешній міністр оборони Грант Шапс. Також захисникам передали понад 20 систем розмінування, 30 палет із запчастинами та протимінним обладнанням, розвідувальні дрони великої дальності. І ще оборонці отримали 1 мільйон боєприпасів різних типів, 4 тисячі предметів військової амуніції, а також 20 захищених амфібій «Вікінг».